З початку року до поліції Чернігова надійшло 30 тисяч заяв і повідомлень, 5 тисяч з них дійшло до кримінальних справ, 800 – до суду, 291 злочинця притягнули до кримінальної відповідальності. Плюс 25% – настільки зросла злочинність за 5 місяців цього року у порівнянні з таким же періодом минулого. Це є якраз те, що рівень довіри населення зростає. Я просто на це розраховую, я сподіваюся на це. Начальник відділу моніторингу Чернігівського управління патрульної поліції Володимир Маско каже, кількість викликів поліції у Чернігові збільшилась. Хоча близько третини правопорушень правоохоронці виявили не за заявами на 102, а в ході патрулювання. Зараз місто постійно патрулює 17-20 нарядів на добу. У минулому році їх було 2-3. Якщо порівнювати перший місяць нашої роботи, то з часу повідомлення на лінію 102 про якусь подію або якесь звернення громадян складало прибуття нашої поліції на місце цього повідомлення близько 16 хвилин. Але пропрацювавши 3 місяці, цей час зменшився. Зменшився до 12 хвилин. Благодаря патрульній поліції, яка у нас сверляє місце роботи в місті, це качество, ну, на моє мнение, не мені судити, звісно, нашим гражданам, але я бачу, дійсно, що це реагування, воно доволі швидко, ефективно. Поліцейські щодня ловлять у Чернігові п'яних водіїв. Збільшилась і кількість викликів на сімейні сварки, як від жінок, так і від чоловіків. Сваряться переважно теж у стані алкогольного сп'яніння, а ще через низькі зарплати і низький рівень життя. Поліцейські з такими подружжями проводять виховну роботу. За законом, забирати дебоширів з їх помешкання у відділок не мають права, якщо тільки сварка не дійшла до бійки. Велика частина правопорушень – неправильне паркування. Трапляються випадки, коли неправильно припаркувались самі поліцейські. Їх керівництво пояснює співвідношенням потенційної шкоди і потенційної користі. Приміром, якщо за викликом є загроза чиємусь життю і здоров'ю, відлік іде на секунди. А от попередити частину ДТП допомагають проблискові маячки на патрульних машинах. Забачивши їх на дорозі, водії стають дисциплінованими. Великі сподівання у поліції покладають і на програму «Безпечне місто». Гроші на неї міськрада уже виділила, і до вересня у Чернігові мають з'явитись камери відеоспостереження. Прилуки, у яких камери запрацювали тиждень тому, уже мають результат. Завдяки їм поліцейські затримали на гарячому автовикрадача.